у березні. Лондон – лише перша мішень. Уявіть, як усі столиці світу будуть поглинуті полум'ям хаосу. Сьогодні вашого президента буде страчено. Проти тих, хто посягне на нашу свободу, підніметься уся Америка. Починаємо! Будьте впевнені, ми їх знайдемо. Та зітремо на попіл. Ми витягнемо тебе. Злітай! Злітай! У нас летить ракета. О, Господи. Лондон у вогні. У березні.